Вітаю всіх, хто цій порі разом з телеканалом ЗЕТ. Ми розпочинаємо акценти, і вже скоро у цій студії з'являться експерти, які прокоментують актуальні теми дня. А сьогодні про таке. Головний документ країни 28 червня. Україна святкуватиме День Конституції. Чому саме наша вважається найдемократичнішою у Європі? Та чи потрібно зараз змінювати конституційні положення? З'ясовуватимемо з Тетяною Коломоєць, деканом юридичного факультету ЗНУ. Хвороба немитих рук. У Запоріжжі сезон кишкових інфекцій. Як не захворіти та на що звернути увагу, аби не пропустити перші симптоми зараження, розкаже Любов Акчуріна, лікарка-епідеміологиня обласного лабораторного центру. Цього року їй виповнюється 22. 28 червня вся Україна святкує День Конституції. Вже за традицією, напередодні державного свята в Запоріжжі відбулись урочисті заходи. Цього разу концерт влаштували у театрі імені Магара. Виконали національний гімн, народні українські пісні та нагородили запоріжців. Хто та за які заслуги отримав відзнаки – далі у сюжеті. Зал театру імені Магара наповнюється людьми. Тут за хвилину має розпочатися концерт з нагоди Дня Конституції. Гімном розпочинається урочистість. Подивитися концерт прийшов і Валентин Зарва. Він керівник Запорізького міського об'єднання Української спілки ветеранів Афганістану. Найскладніше у роботі Валентина Михайловича та його колег – відстоювати права членів сімей загиблих. Члени сім'ї загиблих в повному об'ємі могли отримати ті законні, як говориться, права, льготи, які прописані законами, які гарантовані нашою Конституцією. Валентин Михайлович майже 20 років займається громадською діяльністю і згадує, як на її початку потрапив до Афганістану, аби зі шпиталю забрати поранених українців додому. Різні хлопці були, безконечності, там, рука, нога, ранення. Але коли занесли парня без рук, без ног, розумієте, от він у мене до сих пор перед очима стоїть, ну, це, не знаю, тяжело, звісно, але... Що ж приходиться. От цим ми займаємося, щоб допомагати їм, які такі повернулися тут. За свою діяльність Валентин Михайлович отримує медаль. За багаторічну плідну працю. Нагороди отримали і діячі культури, держ- та військовослужбовці. Оскільки тим, які захищають нашу державу на сході України, в Конституції чітко вказано, які території належать до нашої країни. Я сподіваюся, що це буде досягнуто найближчим часом. Дар'я Сімутіна, Сергій Мельник, телеканал ЗЕТ. Тетяна Коломоєць, декан юридичного факультету ЗНУ, вже поряд зі мною у цій студії. Вітаю вас, пані Тетяно. Маєте можливість ставити гості запитання за телефоном, який зараз на ваших екранах, або ж пишіть на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Вітаю вас ще раз. Вітаю. Отже, чи правда, що наша Конституція є зразковою, що вона одна із найкращих у Європі? Якщо так, то чому на чому базується це твердження? Абсолютно слушно ви зазначили, що і на момент прийняття, і на сьогоднішній момент Конституція України є однією з найкращих. Тому що на момент її прийняття були враховані абсолютно всі доктринальні положення, а також здобутки європейського конституціоналізму. Тому і по структурі, і по наповненню тої чи іншої статті вона на сьогоднішній момент є невеликою за розміром, однак достатньо змістовною. Там розміщено абсолютно все те, що визначає фактично структуру держави. Конституція – це декларативний документ, який фіксує основи існування держави. Тобто там ми можемо знайти і дуже великий розділ, який присвячений другий правам, основним правам, свободам, обов'язкам особи. Там ми можемо подивитися все те, що стосується устрою держави, ми можемо подивитися основи розподілу влади, оцей принцип розподілу влади, ну, взагалі, все те, що характеризує фундамент існування держави, в нашій Конституції це виписано. Тим більше, з урахуванням тих змін, які відбулися у державі, з урахуванням всіх процесів і з внесенням до Конституції, вона і на сьогоднішній момент вважається зразковою. Це Конституція кілька разів доповнювалася. Так. Так? Тобто зараз вона дійшла до такого стану, коли можна вважати її досконалою. Ми можемо говорити про те, що на момент прийняття на 96
96-й рік, вона на той момент відповідала тим умовам, які існували. Держава існує в неізольована, а ми говоримо про те, що є певні зміни, які впливають на розвиток держави. Тому з урахуванням цього і внутрішніх потреб до Конституції як основного закону внесені певні зміни і в частині правосуддя, і в частині, скажімо, розподілу влад, і в частині переліку і механізму забезпечення тих чи інших прав. Тому саме на сьогоднішній момент, з урахуванням реалії часу, ми можемо говорити про те, що вона дійсно є реальним документом. Одразу у нас є запитання від глядачів. Чи є країни, де немає конституції? Скажімо так, давайте візьмемо в якості прикладу Англію. Да, в них є так звана неписана конституція. У нас традиційно ми можемо полистати, почитати. З урахуванням своєї специфіки, наприклад, в Англії немає такої конституції, як такої. Вона є неписаною. Чому ми говоримо про специфіку конституціоналізму? Розподіл держав і в залежності від приналежності до тієї чи іншої правової сім'ї, воно й зумовлює певну специфіку формування основного закону. Тому ми говоримо, що ми належимо до романо-германської так званої континентальної системи. У нас є так звана фіксована, писана конституція. Зрозуміло. А що ми можемо сказати про взагалі дотримання норм, положень конституції? Тобто всі закони, вони формуються з огляду на конституцію, на основний документ. Чи дотримуються у нас в країні положень? Як ви вважаєте? Давайте ми будемо говорити про те, що основа всього законодавства є конституція. Так, ви подивилися, вона невеличка за розміром, однак достатньо об'ємна. І на підставі конституції для реалізації конституційних положень передбачається значна кількість законодавчих та підзаконних документів. Ви можете взяти будь-яку статтю, яка передбачена в конституції. На виконання її передбачається або законодавчий документ, або ж можливо цілий перелік підзаконних документів, які передбачають саме процедуру реалізації цього права. І от уже процедура реалізації цього права буде залежати від багатьох чинників. По-перше, від того, яким є за своїм змістом закон або підзаконний документ. Яким чином ми будемо його тлумачити? Що значить тлумачення? Тобто я для себе уясняю і буду роз'яснювати для вас, як я розумію цей нормативний документ, як я буду його реалізовувати, як я буду реалізовувати у правовідносинах з тими особами, які зобов'язані сприяти моїй реалізації. Тому від того, яким чином буде прописано законодавство, яке приймається на виконання Конституції, від рівня правової культури осіб, які є суб'єктами правовідносин, в кінцевому підсумку буде залежати реалізація того чи іншого конституційного положення. Тому, підсумовуючи, ми повинні сказати, що не тільки повинна бути наявність конституційної норми, але повинен бути абсолютно детально розписаний механізм, який відповідає реаліям, і, безперечно, високий рівень правової культури осіб, які суб'єктами правовідносин. Механізм саме закону, тобто не положень, конституція не має механізмів, вона тільки формує, так? Ви зазначили. Так, це документ, який фіксує основні положення, а далі вже ми говоримо про процедурний аспект, який деталізується в інших законодавчих та підзаконних нормативних актах. Якщо брати про говорити про дотримання конституції, от якщо стаття 2 є, у нас написано, що територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Тобто у нас є Крим. Як можна це трактувати? Недотриманнями норм конституції положення? В даному випадку ми можемо говорити про зовнішню загрозу, яка спричинила такий стан, який на сьогоднішній момент є. Тому ми можемо говорити про те, що посягання на конституційні норми відбувається. Ми знову ж таки будемо дивитися і на статтю 2, яка передбачає наявність окрім прав ще й обов'язків осіб. Тому ми дивимося, що громадяни України вони зобов'язані сприяти тому, щоб забезпечити захист недоторканності і територіальної цілісності України. Крім того, і органи, які за своїм функціональним призначенням, вони теж повинні зробити все необхідне для того, щоб ми могли забезпечити дотримання Конституції. Однак, в даному випадку ми повинні дивитися ще і на міжнародно-правові норми. Тому що, коли ми говоримо про зовнішню агресію, зовнішню, скажімо так, загрозу для територіальної цілісності держави, тут іде ще і так звані регулювання міжнародно-правовими нормами. Дотримання норм права не тільки України як суб'єкта міжнародних відносин, але й тими державами, наприклад, які є кордонно дотичними до України. Ми маємо ще залежати від цього. Вона ж не існує самостійно, так ізольовано. Ми говоримо про те, що ми межуємо з багатьма країнами, і дуже багато залежить від того, як Україна дотримується міжнародних зобов'язань, і як її сусіди дотримуються зобов'язань, в тому числі щодо територіальної цілісності. Однак там є механізми, знову ж таки, з міжнародним правом передбачаються, які сприяють тому, щоб можна було примусити ту чи іншу державу, яка є суб'єктом міжнародних відносин, до дотримання територіальної цілісності іншої держави. Що робити, якщо положення Конституції не дотримуються? Чи є у нас орган контролюючий, який за цим стежить? Орган, який не залежить від політиків, наприклад, і від будь-кого там?
як і будь-яка норма, конституційна норма, вона повинна обов'язково виконуватися. Однак, якщо не виконується, є певні важелі впливу. Так, ми говоримо про внутрішню систему наявності органів, які покликані забезпечувати, гарантувати дотримання конституції. Почнемо з розділу, який передбачає статус президента як гарант конституції. Так, далі ми говоримо про наявність значної кількості органів, до яких ми можемо звернутися для того, щоб забезпечити реалізацію наших прав. Це і прокуратура, і органи національної поліції, і судова система в цілому. Ну, нарешті, Конституційний суд. Ми не будемо забувати про участь громадськості, так звані громадські заходи громадського реагування. Тому все те, що на сьогоднішній момент регламентовано в окремих законодавчих документах, починаючи від громадського контролю, громадська експертиза, громадські петиції. Це якраз те, ті важелі, які на сьогоднішній момент розглядаються як, ну, одні з важливих для дотримання всього нормативного нормативних норм в цілому, в тому числі і положень Конституції. А хто створює ці контролюючі органи? Згідно з Конституцією, чітко передбачається, що в нас є система судових органів, які створюються в залежності від того, який це саме судовий орган. Так? Згідно з законом про судоустрій, там передбачається участь і президента, і Верховної Ради, ну, в залежності від, і Вища Рада правосуддя, в залежності від того, яка там, скажімо так, сфера. Конституція передбачає існування прокуратури. Знову ж таки, є закон про прокуратуру, який чітко передбачає, яким чином створюється ця система органів. Ну, Національна поліція, безперечно, як орган максимально наближений до осіб, в тому числі для забезпечення громадського порядку, громадської безпеки. Тобто ці всі органи, вони, по суті, мають контролювати дотримання положень Конституції тією ж владою. Тобто так? Обов'язково. А призначає ці органи, виходить, що влада. Тобто вона ставить суддів, ні, давайте так, ми прокурори. Будемо дивитися, в законі чітко передбачено, що вся влада в Україні приналежить народу, да? А коли чи належить вона народові? У нас є вибори депутатів, так, місцево чи Верховної Ради, відповідно, у нас з вами є право, ми його реалізуємо, ми вибираємо народного депутата, так? Народний депутат є складовою Верховної Ради України, який приймає ті чи інші закони, які визначають засади існування того ж антикорупційного суду, так? Тому в даному випадку дуже багато залежить, та що там багато? Майже все залежить від того, яким чином ми будемо формувати ту чи іншу гілку влади. Але ми обираємо з того, що нам пропонують. Однак ми можемо брати і участь безпосередньо в тому, щоб бути тим же ж народним депутатом, так? Щоб можна було вплинути на реалізацію державної влади. Змінюй сам світ. І так, да. Активну позицію, проявляй активну позицію. Ми поцікавились у запоріжців, чи знають вони Конституцію і що б вони в ній змінили. Тож давайте подивимось результат. Ну, ви знаєте, я Конституцію не вивчала, але знаю, що наша Конституція була визнана однією з найкращих у світі, коли приймалась. Некоторі позиції знаю, звісно, це право на труд, право на відпочинок і так далі. Ну, а додав би більш суворі якісь позиції насчет корупції. Мало хто досконально знає про Конституцію і читав її, Конституцію України. А я полагаю, треба два додатки дати. Це перше, як в американській Конституції, право на повстання народу. А друге, ну, в деяких странах Європи є люди, котрі знаходяться на, ну, скажімо так, на обеспеченні государства, вони не мають права голосу. Ну, звісно, як не знати. Все-таки ми живемо хоч немножко, але ми свої права знаємо. Но що би я хотів додати, я би хотів, щоб в цьому законі було записано чорним по білому, і всі б знали, що корупція – це враг України, і не тільки України, а всього українського народу. Пенсійний возраст можна було б немножко уменьшити. Це для нашого населення, кажеться, актуальним питанням. А як ви вважаєте, пані Тетяно, чи потрібно зміни до Конституції вносити якісь? Ви на початку нашої розмови сказали, що можна назвати їх досконалою, але, можливо, у вас, як у юриста, є своє власне бачення, і вам здається, що, можливо, треба було щось десь підкоригувати. Ну, от ви сказали підкоригувати, да? Коли ми говоримо про будинок, якщо нам потрібно щось там його підкоригувати з урахуванням наших потреб, збільшилася кількість, скажімо, осіб, які перебувають, ми ж не будемо з вами саме фундамент змінювати. Ми будемо щось дивитися, тим більше, якщо фундамент нормальний, так? Якщо він тривалий, без там, скажімо, там тріщин чи ще щонебудь. Тому вносити зміни до Конституції як до основного закону – це достатньо серйозний крок, який зумовлений з багатьма чинниками, причому об'єктивно необхідними. Якщо ми без цього не можемо, тоді відповідно ми повинні внести Конституцію. Ми дивимося про те, що в нашій Конституції абсолютно все передбачено. Інше питання, що навіть із опитування ми подивилися про те, що громадяни, на жаль, не знають змісту цієї Конституції. Вносити зміни, якщо не знають, що там передбачено – це перший момент. Якщо вони звертали увагу на права, це дуже добре, обов'язково. Ми повинні
повинні знати свої права. Однак жодна особа не сказала про свої обов'язки. У нас же ж є свої обов'язки, так? Платити податки. Якщо ми говоримо про те, що фіскальна служба виявляє непоодинокі випадки недотримання законодавства податкового, то, мабуть, ми говоримо про те, що якісь особи не виконують свої обов'язки. Тому, на мою особисту думку, ми поки що станом на сьогодні нагальної потреби вносити змін до Конституції немає, а от розширювати правопросвітницьку діяльність, яка буде зумовлена, скажімо так, метою підвищення рівня правової свідомості абсолютно всього населення, всіх верств населення, це обов'язково. І тут ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній момент достатньо активною є так звана програма «Я маю право», коли ми говоримо про проєкт правопросвітницьке Міністерства юстиції, який розрахований на всі верства населення, який пов'язаний з тим, що і відеоролики, і різні якісь друковані засоби масової інформації використовують. Різноманітні зустрічі із представниками, практикуючими юристами, теоретиками, які пов'язані на те, щоб актуально поширити знання не тільки Конституції, але й взагалі законодавства для всіх абсолютно верств населення, для того, щоб особи знали і яке право у них є, і який обов'язок є, і саме головне механізм реалізації цього права або ж обов'язка. А як це все правильно робити? Можливо, з якого віку починати правову обізнаність населення? І взагалі, що можна зробити, якщо ти вже не вчишся в школі, в університеті, не ходиш до дитячого садочка? Потрібно самоосвітою займатися? Ну, почнемо з першого вашого запитання. Я думаю, що ми повинні правовій світі приділяти увагу, починаючи з моменту народження дитини. Да? Ми обов'язково дивимося на те, щоб особа, наша дитина, починала дуже рано починати навчатися читати, писати. Вона повинна знати і все те, що пов'язано із її правовим статусом. Тому і в дитячих садочках, і в школах, і далі ми говоримо про вищі навчальні заклади вищої освіти. Правовій світі повинні приділятися достатньо велика увага. Однак не тільки в сфері освіти. Ми повинні говорити про те, що ця масована атака, вона повинна бути абсолютно із використанням всіх найрізноманітніших ресурсів. І засоби масової інформації, в тому числі і телеканали, спеціалізовані правопросвітницькі програми, які будуть розраховані на актуальні теми. З'являються субсидії, розказали, що це таке, механізми, яким чином. З'являється якесь інше, скажімо, створили ми антикорупційний суд, відповідно, що це таке за суд, яка його структура, чим він буде займатися. Ну, тобто, ми повинні говорити про те, що повинна бути не тільки стратегія, але ще і загальнодержавна програма, яка буде розрахована саме на підвищення рівня правової освіти. Коли ж ми чому говоримо... у нас, до речі, немає такої програми? Це не цікаво? У нас є і стратегія, і програма, і навіть у нас є регіональні програми правової освіти. Інше питання, чому на сьогоднішній момент, на жаль, цьому не приділяється уваги, тому що немає максимальних можливостей. Ну, от якщо ми будемо говорити про заклади вищої освіти, то от візьмемо не юридичні спеціальності, да? Там право, на жаль, не вивчається. Це дисципліна вибору. Безперечно, якщо ви фахівець, скажімо так, журналіст, ви будете максимально обирати ті дисципліни, які будуть вам необхідні для вашого подальшого фаху. Це цілком зрозуміло, так? Тому бажано було все ж таки на рівні держави говорити про те, що поряд із українською мовою, що обов'язково повинно, історія України повинна бути все ж таки і право, яке право України, яке ми повинні з вами вивчати. Не знаючи права, ми не можемо його реалізувати, ми не можемо захистити свої права. Тому ця прогалина, вона може негативно в подальшому вплинути на реалізацію статусу особи. Є такий предмет у школі правознавства, там недостатньо знань дається? Я можу вам звернути вашу увагу, що він є лише в 9 класі і лише півроку. Небагато, недостатньо. Ну, безперечно, ну що ви там, ну ази. І знову ж таки, далі дитина, вона просто забуде. І далі ця, скажімо так, прогалина, вона буде супроводжувати в подальшому все її життя. Безперечно, можна буде подивитися, почитати, довідники, зателефонувати до громадської приймальні, чи, скажімо, центри безоплатної правової допомоги, які створюються на сьогодні, створені вже в Україні, діють. Однак, ви ж розумієте, коли ми будемо говорити про цілеспрямований, скажімо, вплив на особу з метою підвищення її рівня правової освіти, це буде взагалі інший результат. Якщо говорити про тих же депутатів, народних обранців, які йдуть до Верховної Ради, які мають творити закони, от вони настільки гарно знають Конституцію, наскільки вони повинні взагалі знати, щоб робити ту справу, яку вони роблять? Ну, вони повинні обов'язково знати. Чи є для них якийсь екзамен, я не знаю? Ну, саме головний екзамен – це наші вибори. Якщо ми все ж таки сподіваємося і довіряємо цій особі, відповідно, він повинен вона повинна захищати наші інтереси. Вони повинні обов'язково знати Конституцію, і не тільки Конституцію, але взагалі все, що стосується законодавства, практики його застосування, і постійно підвищувати рівень. Ми знаємо, що у Верховній Раді постійно для і депутатів, і для помічників депутатів проводяться найрізноманітніші навчальні заходи, які спрямовані на підвищення їх рівня. Є інститут законодавства при Верховній Раді України, який постійно запроваджує програми. Сертифіковані програми, які розраховані на різноманітніші тематики з приводу того, яким чином готується законопроект, так що потрібно враховувати. Одного мого бажання вирішити те чи інше питання шляхом прийняття закону недостатньо. Ми повинні прийняти такий, розробити, а потім прийняти закон, щоб або інший, там, скажімо, ну, як правило, все ж таки законодавчий документ, який буде і за структурою, і за його
змістовним наповненням, буде в подальшому ефективним у застосуванні, щоб він увійшов у законодавче поле, не завдавши шкоду іншим, щоб можна було говорити про те, що він реально буде існувати не на папері і не просто заважати, а саме існувати. Тому рівень правової освіти і депутатів, і дотичних до них осіб, він повинен бути такий же максимальний, як і всіх громадян України. Чи ми на початку цієї теми з вами проговорили про Верховну Раду, про їхні повноваження у плані Конституції. Якщо вони приймають закон, то ми іноді спостерігаємо за таким, що вони змінюють положення до Конституції. Тобто, аби адаптувати закон, чи що, ну вони мають право це робити, хто взагалі може змінювати положення Конституції? Згідно з Конституцією. Редакцію робити. Згідно з Конституцією, там передбачається процедура, коли ми можемо вносити відповідні зміни до Конституції. Тому такі повноваження передбачені. Інше питання, що є достатньо, складна процедура, яка пов'язана із внесенням змін до Конституції. Тому, аналізуючи досвід України саме в цьому аспекті, ми повинні говорити про те, що лише на таких зламних етапах розвитку України вносяться зміни до Конституції. Принаймні, те, що стосується на сьогоднішній момент змін до Конституції у частині правосуддя, у частині існування інституту прокуратури, вони зумовлені були часом, і тому не було порушень, які пов'язані саме із внесенням відповідних змін. Зрозуміло. Ми ще говорили з вами про освіту, звісно, про самоосвіту, про те, що людина має і цікавитись сама, і підвищувати рівень своєї обізнаності. Якщо говорити про це, от ваші студенти, вони приходять і вони знають, що вони обирають юридичну спеціальність. Наскільки обізнаними вони приходять? От цікаво. Тобто люди цікавляться з цією справою? Чи знають вони її досконально? По-різному буває. Якщо ми говоримо про кожен випуск, вступ на юридичний факультет кожного року, він унікальний. Не можна сказати, що абсолютно всі студенти першого курсу є однаковим за рівнем правової освіти, коли вони вступають саме до факультету. Це зумовлено багатьма чинниками, так? І в тому числі і рівнем підготовки та викладання права у школі, а також їх прагненням до участі. Є у нас переможці конкурсів, Малої академії наук, які з високим рівнем правової освіти до нас приходять, вони, є навіть авторами наукових і унікальних наукових робіт. У нас є такі. Тим не менш, прагнення того, що вони хочуть вступити на юридичний факультет, і вони вже хочуть щось зробити для того, щоб допомогти Україні саме у формуванні права, у її реалізації, це вже великий, крок. І ми на факультеті робимо все необхідне для того, щоб створити нову генерацію юристів в майбутньому. Ви говорили про гарячі лінії, про правову допомогу. Можливо, зараз кажете номер телефону, куди можна звернутися, якщо у Запоріжжі, наприклад, щоб вам допомогли і проконсультували. В Запоріжжі дуже велика мережа тих суб'єктів, які можуть надавати допомогу. Якщо ми говоримо про юридичний факультет, у нас є юридична клініка. Ми будемо вдячні, якщо хтось, у кого є проблеми, хоче звернутися до нас. Ми розташовані у п'ятому корпусі, на проспекті Соборному, 74, на першому поверсі, 112 аудиторія. У нас є керівник юридичної клініки. Телефон 228-76-40, можна звернутися. Крім того, є ще громадські приймальні при головному територіальному управлінні юстиції. Вони постійно діють. Можна зайти на сайт управління і, знову ж таки, там знайти. Є дуже велика мережа центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Знову ж таки, можна загуглити, вам видать цілу, мережу з адресами, з телефонами, тому, будь ласка, держава створила достатні умови саме для того, щоб можна було звернутися із проханням. Там є і онлайн-лінії, і в електронному режимі, і поспілкуватися телефону, навіть прийти на особистий прийом. Тобто, в даному випадку було б ваше бажання. Дякую вам, пані Тетяно, за те, що завітали і все так детально роз'яснили. І вам також дякую. Тетяна Коломоїць, декан юридичного факультету ЗНУ, була гостею «Акцентів». Далі чекаємо на Любов Акчуріну, лікарку-епідеміологиню обласного лабораторного центру. Поговоримо про те, як вберегтися від сезонних інфекцій. Тож не перемикайте, це корисно знати. Дивіться перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Огляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Культурні події. Головні теми тижня. Тільки на телеканалі ЗЕТ. Де у
Запоріжжі швидко оформити закордонний біометричний паспорт. На проспекті Соборний, 83/85 у торговому центрі «Аврора» з 6 червня працює новий паспортний сервіс. Оформлення лише за 15 хвилин. Зрозумів. Паспортний сервіс у торговому центрі «Аврора». Немає поруч телевізора? Це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z. Завжди зручно. Майже 150 запоріжців звернулись по допомогу до лікарів зі скаргами на харчове отруєння. І це лише за останній тиждень. Такі дані наводять епідеміологи. Кажуть, отруїтися їжею влітку та підхопити небезпечну кишкову інфекцію можуть навіть обережні люди, уважні до свого здоров'я. Про причини та профілактику кишкових інфекцій в сюжеті Світлани Познякової. Хочете вберегтися від кишкових інфекцій? Мийте руки. Коли ми миємо руки з милом, знешкоджуємо до 95% бактерій та вірусів. Але це не єдине правило у списку профілактики кишкових інфекцій. Миття – головна оборона перед бактеріями та мікробами, кажуть лікарі. Додають, влітку реєструють підвищення захворюваності гострими кишковими інфекціями. В першу чергу через людську недбалість. Ми втрачаємо пильність, можемо, приміром, скуштувати щось на ринку перед купівлею. У нас традиційно висока заболіваємість кишечними, острими кишечними інфекціями. Ми після Одеської області вторі по Україні. У нас заболіваємость 2,3 рази вище, ніж в середньому по Україні. Потенційну небезпеку становлять не тільки продукти, які продають з відкритих прилавків, а й готові страви, які зберігають за невідповідних температур. Це випічка із кремом, страви з м'ясного або рибного фаршу, салати, особливо заправлені сметаною або майонезом. В групі ризику також варена кукурудза, сире молоко, кисломолочні продукти та яйця. Останні переносять небезпечний сальмонельоз. Скорее всего, он находится на скорлупе, только вот снаружи. Если яйцо, скорлупу хорошо вымыть, а потом, кстати, необходимо еще протереть, чтобы капли воды, когда мы, положим, делаем глазунью, да, вместе с этими сальмонеллами не попали на сковородку, да. Біль у животі та нудота може бути ознакою харчового отруєння або кишкової інфекції. В основному відмічається рост гастроентероколітів, тобто це інфекції, які викликаються бактеріями. Бувають у нас дуже часто сальмонельози, які, в принципі, розповсюджені і серед дітей, і серед дорослих. Лікарі переконані, жодна інфекція не здолає організм, якщо ви будете дотримуватись елементарних правил. Мити руки, вживати помиті свіжі овочі та фрукти, термічно обробляти страви, пити бутильовану або охолоджену кип'ячену воду. І найголовніше, при появі симптомів захворювання, таких як підвищення температури, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, своєчасно звертатися за медичною допомогою. Світлана Познякова, Сергій Мельник, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Любов Акчурина, лікарка-епідеміологиня обласного лабораторного центру, приєдналася до акцентів. Вітаю вас, пані Любов. Долучайтеся до спілкування в студії і ви. Номер прямого ефіру зараз на ваших екранах або ж висловлюйтесь на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Отже, на даний момент скільки людей звернулося за допомогою до запорізьких лікарень з інфекційними захворюваннями? По области мы мониторим заболеваемость еженедельно. За прошедшую неделю в больнице за медицинской помощью обратилось чуть более 300 человек. 133 из них в городе Запорожье, лечебное учреждение города Запорожье. Как правило, мы опрашиваем всех заболевших, всех пострадавших. Наши сотрудники расследуют эти случаи. Как правило, люди связывают заболевания с употреблением продуктов, то есть с пищевым фактором. Реже с водным, и небольшой процент составляет контактно-бытовой путь, но он существует. Вот 300 осіб цього тижня за аналогічний період минулого року. Скільки звернулось? Є у вас така статистика? Порівнюєте? Збільшилась, зменшилась кількість? Да. Мы сравниваем, если говорить о заболеваемости с начала года, то мы ниже по сравнению с уровнем, чем за 5 месяцев прошлого года. Середний показник. Да. Ну, в общем-то, мы вот последние недели идем где-то на максимальном уровне заболеваемости. А с чем это повязано? Зі спекою чи з чим? Може бути, да, і наверняка з високими температурами, поскольку пищевой фактор, пищевые продукты в патогенезі кишечних інфекцій – це основний фактор, а високі температури способствують
бурному размножению микроорганизмов в различных блюдах, особенно в жидких, полужидких, особенно если они неправильно готовились, а потом неправильно еще и хранились, то це може визвати рост заболіваємості. В сюжеті ми бачили, що Запорізька область на другому місці в Україні по захворюваності, да. Перша тільки Одеська. Чому так? Чому саме у нас? Ну, не тому, що ми юго-юго-восток. Ці області, по сравнению с другими областями Украины, всегда отличаются высокой заболеваемостью, острыми кишечными инфекциями. К тому же, у нас есть курортная зона с отдыхом на море, особенно с диким отдыхом, неорганизованным отдыхом, связана тоже повышенная заболеваемость. За три летних сезона, за три летних месяца у нас, в принципе, в отдельных особенно районах, например, в Бердянске, в Приморске, регистрируется до 60% всей заболеваемости за год. Вот 100 человек за год заболело, 60 из них заболело в 3 летний месяц. Связано с приезжими и с отдыхающими, с нарушениями обычных каких-то санитарных правил, да, нарушаются устои, привычки, что-то требуется менять, приходится менять, ну вот. Призводить до такого результату. Да, змінюють, але не продумано, так? Да. Якщо говорити вже про літній відпочинок, як ви зазначили, на курортах, що можете сказати про стан водойм? Чи можна купатися в запорізьких на запорізьких пляжах? Ну, пройшла інформація о виділенні повищеного кількості так називаємих лактозположительних кишечних паличок в воді, яка відбиралась на пляжах міста Запоріжжя. Это обычная процедура, обычный мониторинг, который проводится еженедельно. И кишечная палочка не вдруг там взялась и появилась в воде реки Днепр. Нужно сказать, что кишечная палочка – это постоянный нормальный обитатель кишечника человека и теплокровных животных. В какой-то степени она даже играет свою положительную роль, входя в состав биоциноза этого кишечника. Из почвы, из воздуха, с различными стоками она попадает в воду, кишечная палочка. И используя способность кишечной палочки жить длительное время в воде, ее используют как санитарно-показательный микроорганизм. То есть по количеству этой кишечной палочки от норматива мы можем судить, насколько вода, в частности вода для купания, безопасна в епідотношенні. От є норма, положимо, 5000 единиць колонії кишечної палочки в 1 літрі води, яку відбирають на пляжі. Якщо перевищається цей показатель, причому методика следующая, є відклонення, тут же беруть следующую пробу, вона теж з відклоненнями. И в таком случае потом продолжается исследование на наличие в этой воде патогенных микроорганизмов. А через кишечная какой период палочка, беруть в другую пробу? На следующий день. Как только есть результат первого анализа. Кишечная палочка не относится к патогенным микроорганизмам. А если мы определяем ее повышенное содержание, мы потом исследуем эту воду на наличие патогенных микроорганизмов. Но в любом случае, если содержание лактозоположительной кишечной палочки повышено в воде, не соответствует нормативам, то сообщается об этом в органы власти, и те принимают решение о приостановлении водопользования на определенном пляже. У нас есть такие забороны? У Запоріжжя. Ну, от у нас пляж центральний. На центральному пляжі були відклонення. Заборона є купатися? Поки не знаю. Поки не знаю. Поки ще не зрозуміла. Да, а заразитися кишковою інфекцією можна лише наковтавшись води? Тобто оральним шляхом? Чи ще якось, якщо купатися? Ну, якщо купатися, теоретично, да. Но вот если, как правило, люди связывают с купанием свое заболевание, но подтвердить, как правило, это не удается. Это очень много нужно выпить воды, чтобы заразиться именно купаясь. Но при этом, конечно, не рекомендуется закладывать воду при купании, особенно детей это касается. Вот, например, если дитина 5-летняя вышла так, что она наковталась воды, что можно сделать, чтобы попередить инфекцию?
Ну, чи потрібно щось робити? Ну, може би, дати активірований уголь. Ну, якщо там є мікроорганізми, то ми ж не будемо починати давати антибіотики. Вряд ли. Нужно предусмотреть, щоб цього не було. Ну, якщо вже сталося так, то що, тоді чекати тільки симптомів? Чи, можливо, є якісь ліки, якісь профілактичні? Ні, вряд ли, вряд ли. Сорбенти нет смысла пока давать. Нет. Тобто, если микроорганизм уже, да, ну как, если человек уже ребенок инфицирован, то уже вряд ли чем-то поможет. Через який період потрібно, можна бути спокійними? Тобто нічого не сталося, інкубаційний період? Для разных их масса кишечных, острых кишечных инфекций вызываются разными возбудителями, бактериями. Ну, какие у нас популярные сезонные? Собственно, как и по всей Украине. В основном это сейчас вирусные инфекции, ротовирусные инфекции, норовирусная инфекция. Нужно сказать, что они занимают ведущее место именно в вспышечной заболеваемости и в заболеваемости детей, особенно у детей до года. Там инкубационный период достаточно короткий. У норовирусной инфекции даже от нескольких часов, в среднем двое суток. При ротовирусной где-то также может иногда удлиняться в зависимости от дозы. Ми поцікавились у запоріжців, чи знають вони, як вберегтися від сезонних інфекцій. Отже, наскільки обізнані у цьому питанні містяни, дізнаємось просто зараз. Ну, мить руки обов'язково почаще, може, якщо десь вне дому, протирати їх влажними салфетками антибактеріальними, употребляти чисту воду і свіжі продукти. В першу чергу треба всі овочі, фрукти обрабатувати водою. Желательно, звісно, кипяченою, може, охлажденою, але все треба обрабатувати. Прежде всего, нужно мыть овощи и фрукты, это самое главное. Да, не покупать их в ненужных местах. И не увлекаться рыбой неизвестной, там всякими продуктами, которые продаются не в магазинах. Выращивать самому, кушать самому. Вообще-то гигиену надо сохранять хотя бы элементарно. Ну, наверное, мыть руки, не лезть грязными руками в рот. Ну, думаю, все это знают, все понимают. Чи, пані Любов, чи слушні були коментарі від запоріжців? Чи знають вони, що робити, аби не допустити інфікування? Все було сказано правильно. В общем-то, люди розуміють значення профілактики, значення різних мероприятий з цілею збігати кишечних інфекцій. Просто є маса таких вот, ну, нюансів, которые, ну, про которые, может быть, иногда забываем. И в частности, они настолько уже банальны, мы так часто о них говорим, что, может быть, поэтому и забываем. Ну, та же жара, да, которая сейчас стоит, просто нереальная. При таких погодных условиях что можно порекомендовать? Избежать приготовления, употребления готовых, приобретения, вернее, готовых салатов, особенно если они заправлены майонезом, сметаной. Если вы хотите их сделать, сделайте дома, ну, не храните длительное время. Лучше вообще не избегать так называемых потенциальных продуктов. Это потенциально опасных продуктов. Кремовое изделие, заливное, холодное, различные изделия из фарша мясного, рыбного, с различными подливками. Срок хранения этих блюд непродолжительный. Через 2 часа в них уже могут начать развиваться микроорганизмы, которые выделять токсины, которые могут потом у вас вызвать заболевание. Тобто краще взагалі не купувати? Взагалі, да, взагалі. Если делать, то дома и тут же остудить и поставить в холодильник. Рекомендуется охлаждать летом, летнее время, особенно вот такие жидкие, тот же борщ, да, блюдо с подливой. Охладить, поставить воду, потом хранить в холодильнике, но тоже непродолжительное время. Что касается вот употребления на рынках, колбаса, колбасы различные, молочные продукты. Эти продукты лучше покупать там, где, ну, в магазинах, где все это оборудовано холодильник. Тобто не на ринках, да, і тим більше не на стихійних ринках. Тим більше, якщо хочеться купити
творог, то купите, сделайте сырники и протушите в сметане. Не рискуйте, не стоит рисковать. Если хочется сладкого, ну, купите пирожное, торт, но только в проверенных таких кафе, в которых вы точно знаете, что с вами... после употребления которого все нормально, все свежее. Да, тем более не покупать с рук. Но я сейчас не видела у нас, чтобы продавали на улице кондитерские изделия. Раньше это было достаточно часто. Что еще можно сказать? Молоко. Молоко, которое продается в магазинах, оно пастеризуется. Молоко, которое продается на базаре, вы покупаете, его необходимо кипятить. 3-5 минут. Не просто, чтобы вот оно закипело, поднялась пеночка и все. И будем считать, что оно безопасно. Нужно прокипятить несколько минут. Потом нужно помнить, что часто контактно-бытовой путь себя реализует и на руках у носителей часто могут быть возбудители кишечных инфекций. Тем более вот сейчас распространена вирусная инфекция, в частности норовирусная инфекция. Чем вона від ротавірусна відрізняється? Ну, в принципі, вони схожі, чим? Для восприємчиві всі возрастні категорії. Для зараження потрібна заражаюча доза дуже невисока, дуже небольша. Несколько мікробних клеток, скажімо так, вірусних клеток, щоб заразитися. Затем... Можливо, в симптомах якась є різниця і в тому, як проходить захворювання? Різниця рота і норовірусної в тому, що норовірусна починається, як правило, бурно і дуже короткий інкубаційний період. Це теж к недостаткам, скажімо, к опасностям цих інфекцій. Це кілька годин, те, що ви говорили, дві години? Так, в зависимості від кількості, яке потрапило в організм, тим більше дитина. У нас в прошлом году было зарегистрировано 8 вспышек по области. Из них 4 ротавирусные природы и 2 норовирусные. Это детские дошкольные учреждения, школы-интернаты. Так вот, и все они реализовались через контактно-бытовой путь. То есть через посредством рук, через посуду, через, ну, скажем так, через ручки дверей. Возбудители могут длительно сохраняться на ручках дверных. И если вы вот видите, я к чему, в каком-то ларьке, да, где готовят пиццу или шаурму, если там нет условия для мытья рук, то краще взагалі не брати. Да лучше не подходить туда вообще, да. Запитують глядачі, чи важко вилікувати кишкову інфекцію, чи необхідно звертатися до лікаря, чи можна щось зробити вдома, якось боротися з хворобою. Ну, я таких рекомендацій давати не хочу, і це було б неправильно. Да? Ну, можливо, якась перша допомога? Ну, може бути, якщо це пищова токсика інфекція, то промити желудок большим количеством води, прийняти энтеросорбент или хоча б активірований уголь, но потім все одно обратитися доктору, поскольку возбудители различные, тяжесть различная, лечение различное. При вирусных инфекциях нельзя, противопоказаны антибиотики, скажем так. Также они не показаны при пищевых токсикоинфекциях. То есть все это можно оценить, только имея квалификацию врача. И назначен, вовремя поставленный диагноз и своевременно правильно назначенное лечение может уберечь от хронизации процесса, от длительного выделения вируса или бактерии. Процесс может стать хроничным? Да, ну, та же дизентерия одно время была распространена. При сальмонеллезе может быть хронизация процесса. Летальных випадків не было? Саме ротавірусною? Ні, хоча в світі це достатньо опасна інфекція, особливо для дітей в віці до 1 року. У нас не регіструвалось. Якщо вважати ботулізм, його кишечної інфекції не можна віднести, складно віднести, верніше, як механізм передачі фекально-оральний через продукти питання, разве що по цьому. У нас зарегістрований в Запоріжжі случай, летальний случай. Человек употребил рыбу, которую купил в магазине на рынке. Ну и, в общем-то, это оказалось фатальным. То есть, потрібно стежити дуже пильно за своєю гігієною, так?
Да, а рыбу вяленую, собственное изготовление, лучше вообще отказаться в настоящее время. Дякую вам, пані Любов, за корисні поради. Мусимо прощатися, тож я бажаю вам всього найкращого, на все добре. Це була Любов Акчуріна, лікарка-епідеміологиня обласного лабораторного центру. А на цьому завершуємо акценти. Бажаю вам міцного здоров'я і стійкого імунітету до всіх життєвих негараздів. І хай ваш відпочинок буде безпечним і яскравим. А акценти, в свою чергу, також відправляються у відпустку. Ми повернемось у серпні і нам буде чим вас здивувати. А вже завтра стежте у прямому ефірі за сесією міської ради і тримайте руку на пульсі головних подій міста. До зустрічі на телеканалі Z.